Сьомий рік вони допомагають нашим військовим, а з початку повномасштабної війни і вимушеним переселенцям Запорізький волонтерський центр «Солдатський привал» відзначив своє семиріччя. Із закладу, що займав один поверх та мав 6 спальних місць, «Солдатський привал» перетворився у справжній великий волонтерський центр. За роки роботи прихистив майже 13 тисяч військових. Тут допомагають та дарують турботу майже 60 волонтерів. Привітати зі святковою датою до центру прийшли колеги та друзі. Найкращих волонтерів нагородили відзнаками. Серед них і пані Валентина. Жінка ділиться, допомагає за покликом серця, адже солдатський привал – її друга родина. Їсточки приготувати, накормити, напоїти, білизну чистеньку покласти, щоб чистенько було. Оце все робиш з таким задоволенням, щоб їм було затишно і добре. І коли чуєш слова, коли кажуть: «Ой, я такого борщу не їла вже багато років», одна дівчинка казала, і хлопці кажуть: у вас так затишно, у вас так добре, по-домашньому». Ці люди працюють всі ці 7 років в цілодобовому режимі, на волонтерських засадах, безоплатно, якщо у когось є сумніви і питання. Просто ці люди знають, кожен знає, навіщо і для чого він тут. Ці люди, які не можуть піти на фронт і захищати зі зброєю в руках на нашу Україну, ті приходять сюди і допомагають своїми руками, часом, працею, знаннями, вміннями. Допомагають волонтери не тільки у тилу, а й бійцям на фронті. Цього тижня захисникам передадуть ще 2 автівки. Загалом на передову доправили зо 2 десятки машин. Крім техніки, на фронт військовим передають інші необхідні речі. Це, зокрема, будівельні матеріали, плівка, піддони, цвяхи, запчастини, звісно ж, дитячі малюнки та ласощі. Усе це відвозять волонтери у супроводі військового психолога на своєму вже легендарному транспорті, який отримав назву «Білий слон». Для нього ця поїздка стане 200-ю. Волонтери зізнаються, усі вони різні, але кожна дає поштовх продовжувати допомагати і далі. Коли ти потрапляєш в якийсь хамаря, де нічого немає, поле голе, а тебе зустрічають з оформленими букетами якісь дуже неймовірні квіти, і вони от в упаковці, все як положено, там, і ще й тортик. Де ви взяли? Як вони це знайшли? Не зрозуміло, але це настільки приємно, це настільки воно чіпляє за душу, бо хлопці, дівчата знають, що турбуючись про когось, вони самі в ресурсі, значить вони ще можуть, значить це такий взаємообмін теплом і душевністю, взаємопідтримки, і воно з'єднує, бо це ми разом, ми один за одного.